теорема. Ще раз нагадую, запитаю у кожного цю теорему. Теорема на сьогодні друга. Напишіть цей назву про властивості фактор кільця в залежності від властивості ідеалу. Про властивості фактор кільця в залежності від властивості ідеалу. Ми з вами, сподіваюся, встигнемо довести перші три пункти. Четвертий пункт ви конспектуєте самостійно. Четвертий пункт доведення конспектуєте самостійно. Хто мені його зможе розповісти, теж якісь там бонусні бали отримати. Розповісти мається на увазі без листочка, без ошибок з поніманням діла. Ну, десь 25 точно отримати. Якщо ви почнете його конспектувати, і вам там щось не зрозуміло, що ви робите? Запитуєте? Так. Тому друга. Властивості фактору кільця в залежності від властивості ідеалу. Нехай F комутативне кільце з одиницею. Нехай R комутативне кільце з одиницею. Що звідси зразу випливає? Що будь-який його фактор кільце теж буде комутативне і з одиницею. R комутативне кільце з одиницею. Тоді. Перше. Якщо M ідеал кільця M, то R по M поле, тоді і тільки тоді поле M максимально ідеал. R по M поле, тоді і тільки тоді, коли M максимально ідеал. Цілісне кільце, тоді і тільки тоді, коли P простий. Коли P простий. Так, третій пункт зразу випливає із першого і другого. Якщо M максимальний ідеал, то M простий. Всім зрозуміло, як він випливає з першого і другого. Якщо M максимальний ідеал, то R по M поле, а будь-яке поле є цілісним кільцем, тоді M простий. Так. І четвертий. Якщо R кільце головних ідеалів, який належить R, то тоді фактор кільце R за ідеалом, породженим елементом C, буде полем тоді і тільки тоді, коли C простий елемент. Ідеалом, породженим елементом n, де n не є
ми погіршимо властивості кільця. Ми із цілісного кільця отримаємо кільце з дільниками нуля. Тобто при факторизації можна покращити властивість кільця, та можна із цілісного кільця отримати поле, яке є краще, більше в нього корисних властивостей, ніж в цілісному кільці, а можна навпаки погіршити. Було кільце без дільників нуля, профакторизували, стало без дільниками. Так, то видно. Починаємо з першого пункту. І ще немає М. Ідеал R. М максимальний. Тоді тільки тоді, коли R по M це Q. Ну давайте доводити разом. Я цю теорему останнього разу доводила рік тому. Як вона доводиться, абсолютно не пам'ятаю. Будемо зараз разом пробувати її довести. Ця теорема, це твердження типу критерій, так? Тобто будемо доводити зліва направо, потім справа вниз. Звідки починаємо? Сюди чи сюди? Ну, давайте вже зліва направо. Так, доводимо сюди. Значить, що у нас є? Що M максимальний ідеал. Що це таке? Що якщо ми до М додамо ще щось і побудуємо ідеал, який містить М і оце ще щось, то те, що ми отримаємо, буде співпадати з усім кільцем. Так, а довести нам треба, що F по М – це поле. Чого в нас у цьому фактор кільці не вистачає для того, щоб воно було поле? Що ми зразу можемо про нього сказати? Воно яким буде? Комутативний буде? З одиничкою буде? Отже, тільки, значить, воно комутативне з одиницею, оскільки вихідне кільце комутативне з одиницею, що так, як R комутативне з одиницею, ну, і враховуючи позначення операції, то тут тільки не вистачає оберненого елементу. Тобто нам треба довести, що для будь-якого елементу звідси, а точніше сказати, для будь-якого ненульового елементу звідси знайдеться обернений елемент. Ну, давайте це і запишемо. Нам треба довести, що для будь-якого R плюс M такого, що R плюс M не дорівнює 0 плюс M, існує такий елемент, нехай B належить R, що R плюс M на B плюс M дорівнює 1 плюс M. Згодні з таким формулюванням? Елементи фактор кільця – це клас суміжності. От, треба довести ось таке. Тепер я трошки переформулюю по те, що нам треба довести. Що означає, що R плюс M не дорівнює 0 плюс M? Це всього лиш означає, що R не належить M. Тобто, я ось переписую. Якого R, що не належить M, існує таке B, що належить R, ну, звісно, B теж не буде належати M, що? А тепер я оце розкрию дужки за означенням операції множення на X. Існує таке B, що R, B плюс M дорівнює є плюс М. Згодні? Те ж саме, як сказала, так? Те ж саме, тільки використовуючи означення операції, означення властивості класу лишніх за ідеалом. Все те ж саме. Так, а тепер дивіться, замість цього останнього рядочка я напишу так. Існує таке В, що РВ
класів суміжності. Так? Коли два класи суміжності співпадають у відповідь тоді, коли різниця елементів, які їх утворюють, належить той підгрупі, за якою ми розглядаємо ці класи. Так. Ось таке нам треба показати, що якщо ми зафіксуємо якесь те, яке не належить і будемо бігати по всім елементам кільця, то врешті-решт ми знайдемо такий елемент, що оце буде належати тем. А я оце ще раз перепишу. Так. Я просто буду витирати оце останнє твердження, бо оце залишається таке ж саме. Ну, а ви можете ще раз переписати. Оце останнє я перепишу так. Існує таке Б, належить тем. І існує таке М, що належить М, що АВ мінус F дорівнює М. Те ж саме, так? Вибачте, АВ, РВ мінус Е належить дорівнює F. Зрозуміли, як перетворення, яке відбулося? А тепер я отут перекину, дивіться, що я зроблю. Я оце F перекину сюди, воно начебто піде з мінусом. Але ж тут у мене береться існування, тобто береться вибір по всім елементам кільця. То що, чи існує M, чи існує мінус M належить M, це одне і те ж, тому що M і мінус M завжди одночасово або належать сюди, або не належать. Ну, добре, давайте щось. О, я напишу ось так спочатку. Існує такий елемент, який я позначу мінус n. Належить так. А тепер ще раз замість оцього останнього твердження я напишу так. Rb плюс n. Rb плюс n дорівнює одиниці. О. Тобто для фіксованого елементу R, який не належить M, і це суттєво, я знайду таку пару елементів, один з кільця, другий з ідеалу, що отака сума буде вимірювати одиницю. Добре, оце і будемо продовжувати. Оскільки мені треба знайти таке B і знайти таке M, тепер я тут вже можу витерти мінус, сказати, існує таке M. Тому що, ще раз наголошую, що m і мінус m одночасово або тут є, або їх тут обох немає. Тобто мені треба бігати по всім елементам кільця, по всім елементам ідеалу. То я розгляну ту множину, яка утворена всіма можливими b і всіма можливими m. І подумаю, а чому ж там буде одиничка? Розглянемо таку множину. Умножимо всіх елементів вигляду rb плюс m за всіма r, що належить, вибачте, за всіма b, що належить r, і за всіма m, що належить m. Розглянемо ось таку множину. Подивіться на неї уважно. Що про неї можна сказати? Чи буде вона замкненою відносно до диагоналі? Чи буде вона замкненою відносно до диагоналі? Якщо ми додамо два числа rb1 плюс m1 і число r на b2 плюс m2, то ми отримаємо rb1 плюс b2 в дужечках плюс m1 плюс m2. Сума елементів з ідеалу в ідеалі, сума елементів кільця в кільці, замкнена відносно до диагоналі. Чи буде тут 0? Візьмемо b дорівнює 0, m дорівнює 0, отримаємо тут 0. Чи буде для кожного такого елементу тут його протилежний за додаванням? Буде. Візьмемо замість b мінус b, замість m візьмемо мінус m буде. Отже, оця множина є групою за додаванням. Отже, оце підгрупа адитивної групи кільця. А якщо ми будь-який елемент C, що належить R,
плюс cm. Оскільки m – елемент ідеалу, то це буде належати знову ідеалу m. Ну, а це буде належати кільцю r. Тобто, коли ми помножимо довільний елемент кільця на елемент оцієї множини, то ми знову отримаємо елемент оцієї множини. І давайте я її позначу якось, наприклад, і з індексом r. Ви зрозуміли, чому вона і? Отже, ця множина буде ідеалом. Так, значить, чому виконується друга властивість ідеалу, я розписала. Чому виконується те, що це буде групою за додавання під групою кільця R? Залиште нам ті рядочки, я це все проговорила, і ви це все запишете самостійно. Власне, найкращий спосіб доводити те, що